Два на одного, чи точніше на одне, в Умані нардепи воюють екзит-полами. Так, Антон Яценко з «Відродження». Переможцем у мерських виборах вже охрестив свою партійну кандидатку Ірину Плетньову. І він керується результатами підрахунків Всеукраїнської громадської організації «Передові правові ініціативи», за якими Плетньова набрала 51% голосів. Натомість інший нардеп Максим Поляков з «Народного фронту» має свого переможця. За даними регіонального відділення Соціологічної асоціації «Україна», мовляв, виграв Олександр Цибрій, кандидат пропрезидентської партії та чинний в.о. міського голови Умані. Він, мовляв, набрав 33%. Різняться в нардепів і дані партійних рейтингів до міськради. Та, як інформує «Вечірня Умань», обидві сторони впевнені у своїй перемозі та закликають одне одного визнати поразку. Я сподіваюся, все ж таки, що і діючому міському голові пану Цибрію, і партії «Блок Петра Порошенка», і іншим політичним силам вистачить мужества програти і вистачить мужества не влаштовувати тут якісь шоу, фарс чи кримінальні якісь правопорушення. Відрив великий, і вже якихось істотних змін спостерігати ми не будемо. Все ж таки в більшості результат сформували люди старшого покоління. Тому що якщо б вийшла молодь, результат був би кардинально інший. Він, зрозуміло, був би набагато вищий рейтинг і попередній, який є в Цибрія, набагато вищий був би в самого блоку солідарності.